Усім привіт. Мій позакадровий голос зараз представиться. Всім привіт. З вами Family Barbershop Альтерев. Ми будемо міняти захисне скло на iPhone 8 Plus. Коли ми проходили сканери, нам потрібно було всі речі вложити в лоточки і в Нью-Йорку, в Дохі. Так, в аеропорту Доха нам побили тут захисне скло. Зараз ми його будемо міняти. Да, знімаємо чехол. Ми зняли чехол. Так. Тепер акуратненько, акуратненько будемо знімати захисне скло. Що багато хто із наших улюблених блогерів показують відосики, як вони це роблять. І це скло шматують, і дрібні залишки цього скла вони покривають все. І потім треба ще півгодини, щоб відчистити. Ми такого не робимо. Ми акуратненько зняли захисне скло. Дивіться, яке воно побите. Покажи поближе. Я буду готуватися до так. На телефоні залишились залишки клею із старого захисного скла. Ми зараз що робимо? Відкриваємо нове захисне скло. І ті матеріали для чистки, які тут є в наборі, ми їх використаємо. Можна я попрошу, ти відкриєш? Дивись, отак треба стягнути. Женька, відкриєш? Женька. Так відкриєш, підходь сюди, і так бери, тяни за цю штучку. Так, відкривай. Давай. Це стекло? Все. Да, це. Дай ще, давай. Можна утирати? Давай. Ось наш наборчик. Відкриваємо. Для розглажування. Серветочка, якою ми зараз будемо відчищати. Наклеєчка. Наклеєчка. Що це? Так, бачите? І будемо забирати пилинки. Так, ти граєш? Все добре, що ти граєш, але будуть пилинки летіти і нам буде недобре. Тому інструкція і, звичайно, наше захисне скло. Ось воно. Захисне скло – це розхідні матеріали. Тому ходити на сервіс вже не вигідно. Потрібно вчитись робити це самому. Ти ж так? Ні, ще тільки чищу. Круто. Звичайно, що круто. Ми нікому гроші не платимо. Так, я пропоную, мабуть, ви підключити телефон. Раз. І виключу. Акуратно положу на чисте місце. Чисте місце – це внутрішня сторона коробочки, яку я відкрив. Беру наступну серветку. Я знаю, коли ми використовуємо дешеві матеріали, це дешеве захисне скло, то оці серветочки, я не можу їх відкрити. Вас залишають такі невеличкі ворсинки. Це мені подобається, я так ще серветку не бачу. Це взагалі вона якась тая. Зараз попробуємо. Правда? Це така блінка. Тільки я перед тим, як працювати з захисним склом, пішов руки помив. Ти мив руки? Ну, ще то ні, а трогаєш. Поправ зачіску так гарненько на камеру. Покажи, як ти поправляєш зачіску. Ти ж у нас барбершоп. Да, барбери всі ж показують приклад. Я пішов мити руки.
Друзі, саме цікаве зараз починається. Я вже буду. Що ми робимо? Ми достаємо наше скло. Яким чином ми достаємо? Восьмерочку дуже маленьке. Тут написано 8 плюс 7 плюс. Це 7 плюс. Це дуже воно маленьке. Це 7 плюс. Чого? Придеться нам купувати нове скло. Получиться дуже маленьке. 7 плюс. Або просто 7 плюс. Але розмір маленький, воно не закриває уголки. Якраз той уголок, який нам побили, він не закритий. По 2 мм не достатньо. Чому я так уважно дивився? Тут взагалі не написано, який його розмір. Взагалі. Восьмерочка лева, і треба, щоб воно було повністю закрите і захищено. Стандартні оригінальні чехли ми його, мабуть, не будемо використовувати. Треба буде брати щось посерйозніше. Баба, дивіться, завітуйте жучки і паучки, у лева нові очки. Так, у літні. Так, стекло ми приклеїли. Дуже якісно, все супер. Навіть ви побачили, що ми маленький мусор забрали за допомогою ось цих наклеїчок. Подивіться, яка якість. Шикарно. Мені в сервісі неодноразово клеїли скло захисне. Я не хочу нічого сказати на хлопців, які там працюють, але вони не стараються. Криво. Неровне, виходить, топтач. От та камера, там є такі міста. Ну, взагалі неровно. Тут, подивіться, який ідеальний приклей. Треба все робити з самого
якщо ви думаєте, що ви довіряєте фахівцям, то ви так довіряєте. З вами ваша Family Barbershop Альтерево. Ми вас дуже любимо. Всім лайк! Включай відео! Всім пока! Всім пока! Давай, спомагай ручкою! Па-па!